українсько-канадський осередок опіки – це ми і ви. Христос страждається! Великого свята народження Сина Божого. Всім нашим глядачам передають привітання провідники наших церков в Україні. Дорогі брати і сестри, з великою радістю поздоровляю вас сьогодні з Христовим Різдвом. Ми в Україні святкуємо, і ви, напевно, також не забули про те святкування тут, в рідному краї, і про Святий Вечір, і про Різдво. Христове Різдво, тобто прихід Христа у світ, до людей, є найбільшою Божою ласкою для людей. А великим даром Божим вже для нас, теперішніх, особливо нас, українців, є святкування Різдва. Це є можливість нам, людям теперішнім, пережити, власне, той прихід Христа у Вифлеємі, що народився в печері, лежав в яслах, його там вітали пастирі, бо їм ангели сказали, що народився Христос Господь в домі Давидовому, тобто в Вифлеємі. Отже, Христос прийшов для того, щоб людям розказати про Бога, про доброго Бога Отця, який любить людей, з любові їх створив і хоче їх привести до неба. Отже, ми всі є в Божій ласці. Дай Боже, щоб ми так щасливо жили, рік від року святкували, щоб наша Україна стала вже твердо на ноги, щоб то вже була держава, як сказав наш поет Іван Франко, у народів вольних колі, і щоб ми всі з цілим світом святкували через 2 роки великий, бо 2000-й ювілей Христового Різдва. Ще раз і ще раз вас поздоровляю і бажаю вам якнайбільше духовної радості, радості життя,
і того переконання, що ми маємо мету життя, то значить Царство Небесне. Христос народжується, славте! Дорогі брати, брати і сестри, які живете поза межами України, хочемо поділитись із вами, нам найближчими, радістю Христового праздника Рождества. Це таке родинне свято. І в цей день, засідаючи до Святої Вечері, хочемо особливо згадати також і вас. Хочемо для вас вимолювати у Бога ласки. Хочемо відчути з вами єдність. Хочемо бути духовно з вами. Вам бажаємо всього того, що в Божих очах для вас є найкорисніше. Дай вам, Боже, оцей праздник якнайкраще перевести. Згадайте і нас, помоліться за нас, щоб в той великий праздник, хоча ми один від одного фізично далекі, але щоб ми були духом при одному спільному різдвяному столі. З нагоди Різдва Христового нам переслали свої вітання митрополити українських церков в Канаді. Для вашої уваги його святість – митрополит Української католицької церкви в Канаді Михайло Бздель. Привіт і щоточне побажання, дорогі браття і сестри! З нагоди радісного праздника Різдва Христового і Нового року щиро вітаю всіх вас разом і кожного зокрема. Цей привіт приношу вам в імені всіх наших владик, священників, монахів і монахинь та всіх вірних нашої канадської митрополії. А разом з тим нашим різдвяним привітом приношу вам всім від чолої нашої канадської митрополії наші найщиріші побажання перевести ці свята в ті радості, про яку говорив ангел Господній пастирям при народженні Христа, кажучи: «Я звіщаю вам велику радість, що буде всім людям, бо народився вам сьогодні Спас, що Він Христос Господь». Приготовляючись до торжественного святкування великого ювілею року 2000-го цього року, 1997-го, ми в особливий спосіб почитали другу особу Пресвятої Тройці, Сина Божого Ісуса Христа. Відчаткуємо величаво ще останнє свято, а саме Різдво Ісуса Христа. Нехай ці різдвяні святкування закінчать рік 1997 і опровадять для нас рік 1998, в якому будемо особливий спосіб почитати третю особу Пресвятої Тройці – Бога Духа Святого, Духа Істина, Духа Просвітителя, Духа Освятителя. Через Святого Духа здійснилося воплочення Сина Божого в лоні Пречистої Діви Марії. За словами Архангела Гавриїла: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього оціне тебе. Тому і Святе, що народиться, назветься Син Божий». Нехай Бог Дух Святий в особливий спосіб провадить нас і перебуває з нами під час цього 1998 року. Дорогі браття і сестри, з Різдвом Христовим складаю вам найщиріші побажання радісних різдвяних свят і Богом благословеного щасливого Нового року. Нехай благодать Різдва Христового, мир і радість з неба будуть з усіма вами. Христос рождається, славіть Його! З нагоди різдвяних свят українській громаді пересилає вітання митрополит Української православної церкви Василій Федак. Христос рождається! Вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим роком! Різдво Христове – це Божий дар всього людства. Бо так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав,
щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Святе Різдво кличе нас і все людство до радості, любові і спокою. Ось за 2 роки святкуватимемо 2000-літній ювілей від народження Сина Божого. Це ювілей наш і всього християнства. Пам'ятаємо, що Христове народження поєднало небо з землею, бо про це співали всі ті ангели, слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. Для нашої святої церкви і вірних її рік 1998 призначений як рік для нашої української православної молоді. І ми, архієреї, закликаємо всі наші виховні чинники віддати своє знання і працю для молоді. Всі ми, молоді і старші, готуємось так, щоб ми зустріли великий ювілей цей святий, оновлені, обожені і поєднані, як брати і сестри у Христі. З нагоди Різдва Христового і Нового року щиро і сердечно вітаю його святість, патріарха Вартоломія та всі наші архієреї України поза Україною. І бажаємо, щоб наш народ і весь український народ, оновлені у своїй державі, жив життям спокійним і відданим для Господа Бога. Об'єднані Христовою любов'ю, святкуємо велично і радісно. Бажаю всім веселих Різдвяних свят і щасливого Нового року. Христос рождається, славімо Його! Василь Домарецький, власник Domar Travel & Tours, вітає всіх своїх клієнтів, рідних і друзів з різдвяними святами і бажає щасливих святкувань. Христос родився!